Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми вам розкажемо надзвичайно цікаву історичну таємницю. Таємницю нашого Сокирянського історичного музею. Ось така маленька табличка, там написано «Сокирянський історичний музей». Хоча по своєму значенню, по тому, що знаходиться в цьому музеї, він може претендувати на значно більшу табличку, так як являє собою не тільки архітектурний пам'ятник початку 19 століття, а й осередок міської культури нашого міста Сокирян. Я не буду перечислювати експонати, які знаходяться в цьому музеї. Не буду складати конкуренцію його екскурсоводам. Але я знаю те, що співробітники Сокирянського історичного музею не знають. Я знаю так невеличку таємницю, але дуже цікаву. Суть цієї таємниці складається в тому, що генеральська родина Лішиних, яка проживала, а це була центральна частина усадьби Лішиних, вона жила в буремні роки. В роки війн, революцій, і завжди турбувалася про свою безпеку. В раніших своїх сюжетах я розказував про підземелля, які знаходяться ось під цим будинком. Підземелля є, їх два, тих, яких я знаю. Один веде в центр міста Сокирян до клубу, один веде до церкви через територію нинішнього Сокирянського дитсадка «Веселка». А є ще один секрет в самому музеї. Вірніше, в приміщенні, яке йде от вліво від нас. Художня школа і нова пошта. Все це центральна усадьба, центральне приміщення усадьби генерала Лішиного. Секрет в тому, що в самому музеї, в цьому приміщенні є подвійні стіни. Так. Була колись середньовіччя, особливо 18-19 століття, пізніші часи, навіть на початку 20 століття, така особливість. Люди багаті, які турбувались за свою безпеку, розуміючи, що на них можуть напасти в будь-який момент, щоб відібрати скарби, які вони нажили чесним трудом і праведним, вони робили подвійні стіни. І в момент нападу можна було в стінах просто заховатися, по-російськи, вибачте слово, раствориться. Такі подвійні стіни є ось цьому маєтку Лішиних, де зараз Сокирянський історичний музей. І вони не один раз рятували життя генеральській родині Лішиних. Особисто я з розповідей однієї дуже цікавої людини знаю, що коли в 1917 році була революція жовтнева, а сокиряни знаходились під владою тоді Російської імперії, російська адміністрація, російські війська, які знаходились тут під час Першої світової війни, вони відійшли з сокирян. І почався безлад, і почався погром. Прийшли сюди погромщики до і мародери до генеральської родини Лішиних, але її не знайшли. Вони якби растворились, от таке слово, вибачте, за російськомовне, зникли. Секрет подвійних стін. Вони є, і не тільки в сокирянському маєтку Лішиних, а в єврейському кварталі, в багатих єврейських будинках теж були подвійні стіни, які рятували їх під час румунської окупації, коли румунські жандарми та військові приходили за євреями. Деяких не знаходили. Виручали подвійні стіни. Як розгадати секрет подвійних стін? Питання, напевно, до шановних моїх колег, до співробітників, екскурсоводів Сокирянського історичного музею. Я думаю, вони розкриють таємницю свого
приміщення свого закладу і поділяться з нами. Дякую за увагу. З вами був історик Ігор Швець. До нових зустрічей.